Я би назвав цю програму хроніками зеленого мародерства. Не буду довго починати. Давайте зразу по суті. Отримали ми дані, це офіційні дані державної митниці про те, скільки медичних препаратів наголошую пов'язаних з коронавірусом з цією пандемією. Їхня країна, країна ВІПів, продала за великі суми. Це тоді, коли були ажіотажі, коли і досі ще не забезпечене власне населення, холопи оцим всім. І, власне кажучи, тепер дивіться на ці цифри і робіть свої висновки. Масок, яких не було і немає досі. У лютому тільки за один місяць отого ажіотажу продано за кордон майже 400 тонн на суму 9 мільйонів доларів. А ви далі Ходіть собі шийте з марлі. Респіратори, які зараз теж на вагу золота, в лютому були продані більше як 2000 тонн на півтора мільйонів доларів. Лабораторні, я це називаю скафандри, такі халати медичні, вони були продані більше як на мільйон доларів 30 тонн. Продано, до речі, повністю стратегічний запас, і зараз волонтери купляють медикам оці скафандри. Медичні халати, прості, лікарські медичні халати, були продані майже на мільйон доларів 71 тонна. Питання до лікарів, які голосували за свого президента, маєте. Рукавичок продано майже 400 тисяч пар, майже на 100 тисяч доларів. Окуляри захисні, які теж зараз, напевно, на вагу золота ніде не купити, було в лютому продано під 2 тонни, загалом на 55 тисяч доларів. І антисептики це ті, які зараз люди собі бадярять самогонку, розводять або спирт. Антисептиків було в лютому продано на мільйон доларів 46 тонн антисептиків. Загалом, якщо подивитися, то тільки за лютий, а я не брав інформацію за попередні місяці, тому що там продажі і так вони йдуть, тому що це чийсь бізнес, так? і далеко не людей, якихось випадкових. Ви ж не під, нікого випадкового не підпустите до стратегічних медичних продуктів. Так? Е, власне, в лютому місяці 2020 року, коли всі бігали з висолотним язиком і шукали маски, шукали всі ці засоби, їхня країна все це попродала. На загальну суму більше як 15 мільйонів доларів. Хтось заробив. Це і є мародерство, і це вже підпадає під абсолютно всі не кримінальні, а дуже моральні статті кожної нормальної людини, яка, напевно, би мала свою країну любити більше, ніж свою кишеню. В такий момент. Ну, бачите, не для всіх.